Попри обіцянки повернутися до розгляду питання про підняття тарифів не раніше, ніж за 2 місяці, на черговому засіданні виконавчого комітету, що відбулося 23 вересня, це рішення перше у порядку денному. Це навіть незважаючи на те, що пасажиропотік, який впливає на вартість проїзду, ніхто за цей час так і не дослідив. Тариф розраховується як планова собівартість, додається до планової прибуток і діляться на обсяги реалізації, тобто на пасажиропотік. Нагадаємо, минулого разу, 9 вересня, на засіданні виконавчого комітету чиновники вирішували, чи піднімати ціни на проїзд у громадському транспорті. Тоді під стіни ратуші прийшли обурені чернівчани, які виступили проти такого кроку. Мовляв, влада і так скасувала соціальні проїзні, адресну допомогу, яку обіцяла, не видає. До всього ще й піднімає тарифи. Тому питання відклали на довивчення. Нині комунальники звернулися до 2 установ, що можуть надати реальні цифри пасажиропотоку. На жаль, Київський інститут нам відмовив, їх не зацікавила ця робота. А Львівська політехніка вимагає від нас, що всю роботу вони будуть робити своїми силами, але оплата за ці кошти вимагає від міського бюджету 250 тисяч. На засідання виконкому прийшли і громадські активісти. Вони запевняють, перш ніж підняти ціни на проїзд у громадському транспорті, треба забезпечити якість перевезення. Крім того, потрібно не забувати і про моральну складову. Вчора я став свідком прикрого случая. 32 солдата, десь 32 солдата ЗАТО у нас лікуються в госпіталі. Той хлопець намилився, підійшов з мамою до тролейбуса. Вірніше, не до тролейбуса, а до маршрутки. І почав доставати ці гроші. Мені так соромно стало. Ну чому так? Як це пояснити цьому хлопцю, що є от дві маршрутки, ті, що пільгу привозять, а ті гроші давай і все. У першу чергу люди закликають чиновників розглядати не лише економічну сторону питання, а й соціальну. Адже в інших сусідніх містах і тарифи нижчі, і пільги ніхто не скасовував. Добре, не хочете перевозити по соціальних проїзних путках. Зробіть так, як в Бердянську. Бердянську, то, що Олексій Миколаївич наводив приклад. Діти до 4 класу, тариф 3 гривні. Зверніть увагу. Тариф 3 гривні, діти до 4 класу, маршрутка безкоштовно їздять. Діти з 4 до 11 класу в маршрутках мають 50% знижку. Пенсіонери всі мають 50% знижку. Їздять по 1.50 гривні. Останні ціни на проїзд піднімали у 2011 році. Нині нові розрахунки пов'язані з високою вартістю пального та автозапчастин. Крім того, держава винна перевізникам за проїзд пільгових категорій. Критична ситуація у тролейбусному управлінні. Збитки підприємства складають більше 3 мільйонів гривень. Проте, коли маршрутники оголосили страйк та зупинили автобуси, комунальники випустили на лінію всі тролейбуси. І зрозуміли, якщо закупити ще 20 нових, електротранспорт може бути прибутковим. За 4 години роботи тролейбусів на лінії, додатково тролейбусне зібрало 7,5 тисяч гривень. Якби працювали, скажімо так, що сильно загружені тролейбуси, були сильно загружені, але на зупинках, ну, залишалося, ну, порядка десь чоловік 30-40. Якщо б на тройку, п'ятерку можна було додати по 5-7 тролейбусів, то саме питання про автобусні перевезення в центрі міста можна було розглядати, ну, на скасування. Тому було доручено, аби комунальники знайшли, де закупити нові тролейбуси. Після 2 годин обговорень вирішили підняти ціни на проїзд лише в електротранспорті. Тож тепер квиток вже з 16 жовтня коштуватиме 1.50 гривні. Питання підвищення тарифів у маршрутках відклали на довивчення. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.